Вітаю, дорогі українці. Маю за велику приємність знову з вами поспілкуватися і дякую, що дивитесь. Ми домовлялися, що цього разу поговоримо про енергоефективність. І обов'язково це зробимо. Але на цьому тижні пройшла не просто непересічна, а дуже значна подія в нашому з вами житті. Парламент на кінець-то, після довгих місяців боротьби, прийняв ключовий закон для безпеки українських громадян. Для безпеки кожного з вас. Це закон про національну поліцію. Накінець то ми позбавились нашого радянського минулого, і тепер в Україні буде наша українська національна поліція. І хотів би саме поговорити про те, що зміниться у житті кожного з нас, і яким чином нові українські поліцейські будуть забезпечувати вашу безпеку, ваш спокій, ваших родин і наших дітей. Важливо поміняти не тільки назву, саме основне це змінити зміст і відношення. І от сьогодні, коли ми представляли нову українську поліцію в місті Києві, я побачив, наскільки вони всі красиві. Але справа не у зовнішній формі, а справа в тому, хто вони і які вони. У них дуже світлі очі, у них гарячі серця, і у них є великі бажання. Бажання служити кожному з вас, бажання захищати нашу країну, бажання допомогти кожному з вас, і щоб кожна українська родина мала відчуття безпеки, щоб ви не боялись випускати своїх дітей на вулицю, щоб ви знали, що коли ви підійдете до українського поліцейського, він допоможе, він захистить і Він є вашим другом. Цим молодим людям. Потрібна також ваша допомога. Вони стали на дуже складний шлях: на шлях боротьби з організованою злочинністю і на шлях захисту кожної людини в країні. І вони потребують шани допомоги і відношення до кожної цієї молодої людини, яка стала українським поліцейським. От я вам оповім декілька історій, реальних життєвих історій, про тих нових поліцейських, з якими мав можливість і щастя зустрічатися. Галина Кировоградщини. Вона, до речі, буде керувати цілою ротою Це 40 поліцейських, і патрулювати центральний район міста Києва. Вона працювала раніше в органах прокуратури, в органах міліції, абсолютно молода людина. як вона сама себе назвала. Я була білою вороною. Але я завжди робила те, що вважала необхідне для громадян країни і ніколи не йшла на угоду з власною совістю. Вона говорила дуже прості, але правильні речі. Вона сказала: якщо ми хочемо змін, то ми повинні в першу чергу мінятися самі. Вона відчуває свою відповідальність перед тими 40 поліцейськими якими вона буде керувати. І свою відповідальність перед громадянами країни, які дуже сподіваються на те, що в країні дійсно прийшли реальні зміни. Друга життєва історія її колега, простий патрульний Віталій з Ніжино-Чернігівської області. Він був мобілізований і рік боровся за нашу незалежність і свободу в зоні антитерористичної операції. Він сам собі сказав. Я буду боротися за безпеку і свободу українських громадян, Щоб мені це не коштувало. І ці люди заслуговують на дуже велику повагу: зміни в країні це не тільки нове відношення українських поліцейських до громадян держави. Це не тільки служіння поліцейськими на благо народу України. Але це і зворотній зв'язок. Це означає. Що ми всі виконуємо закон. Це означає, що ми поважаємо права один одного. Це означає, що ми поважаємо не просто форму, а гідність українського поліцейського, тому що він став на захист країни і він став на захист кожного з вас. Ми розпочали з міста Києва майже 30 тисяч українських дівчат і хлопців. Подали заявку на те, щоб служити у новій українській поліції в Києві, відібрали тільки дві тисячі: дві тисячі молодих хлопців і дівчат, які вийдуть на патрулювання міста Києва. І це тільки перший етап. Вони пройшли найкраще тренування, в тому числі фахівцями Сполучених Штатів Америки і з Канади. Далі ми підемо по великим містам: Одеса, Харків, Дніпропетровськ, але ми дійдемо. До кожного селища і села. Нові українські поліцейські отримали не тільки нові знання, не тільки нове тренування, вони отримали взагалі нову культуру спілкування з громадянами країни. Окрім цього, мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень, нова уніформа, чудові автомобілі, масу різних технічних засобів, наприклад, як такий: відеореєстратор, який буде фіксувати все спілкування українського поліцейського. З будь-яким громадянином країни. І дуже легко буде довести, хто правий, а хто ні. Але справа не в технічних засобах. Справа в тому, як ми відносимось один до одного і як ми будемо поважати і виконувати закон. Ми йдемо далі в реформуванні правоохоронної системи. Всі спеціальні підрозділи колишньої міліції з звірячими назвами, які розганяли Майдан, ліквідуються. В Україні створюється корпус оперативної раптової дії. Який буде боротися з організованою злочинністю. Бійці АТО, наші герої, які захищали і захищають Україну, повинні стати основою нової системи безпеки в Україні. Вступайте, будь ласка, до корпусу оперативної раптової дії. Нам потрібен ваш досвід, ваша сила і ваша воля. Але чи достатньо того, щоб тільки поміняти поліцію, і в країні наступила справедливість? Навряд. чи. Мова йде взагалі про новий суспільний договір і про нове відношення між громадянами і державою, між українською поліцією і тим громадянином, який потребує безпеки і захисту. Це означає, що український поліцейський служить виключно закону. Це означає, що він не боїться ні президента, ні прем'єра, ні народного депутата, у якого є посвідчення. Це означає, що у нього є тільки одна цінність: право, справедливість і закон. Але цей суспільний договір потребує іншої сторони. Нашої з вами. Це так само означає, що кожен громадянин країни виконує і поважає закон. Ми не порушуємо правила дорожнього руху. Ми не пропонуємо хабарі новій українській поліції. Ми самі не провокуємо корупцію в новій якісній українській правоохоронній системі. Ми міняємо цю систему. І тоді в країні буде справедливість. Звичайно, що поліція це перший крок. А далі повинна бути така сама справедливість в судах, прокуратурі, податковій, митниці, в цілій системі, що, на жаль, далі залишилась заскорузлою і корумпованою. І крок за кроком ми її повинні разом спільно змінювати. Це спільне завдання всієї країни. Ми хочемо нову країну, і кожен повинен прикласти зусилля для того, щоб така нова країна відбулася. Хочу звернутися до нових українських поліцейських дуже велика відповідальність на ваших плечах. Від вас багато очікують, і ви повинні зреалізувати все, чого чекають українські громадяни. А вони чекають безпеки на вулиці. Вони чекають поваги, вони чекають справедливості. І ви можете це зробити. Ми разом можемо це зробити. Звертаюсь до родин нових українських поліцейських. У вас чудові діти. Ми на них дуже сподіваємось. Пишайтесь ними. Дякую за сьогоднішнє спілкування і до наступних зустрічей.